чином зустрічається отакий красень у траві. Отакий гриб росте. Бачу, тут навіть і другий є. Бачите, як вони ростуть собі. Тут один і тут другий. Молодий, файний, здоровий гриб. Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі «Грибний сезон». Сьогодні 9 липня 2023 року. Незважаючи на те, що вже майже обід, ми із Джері вирушили на грибалку. І запрошуємо вас із собою. Сьогодні прекрасна погода, сонячно, у міру жарко. В принципі, ще не є дуже жари. Так, градусів 22-23 десь орієнтовно. І запрошуємо вас іти з нами збирати гриби. Не знаємо, що знайдемо. Тут грибалка – то є тиха охота, ніколи не знаєш, що колись знайде. От перша наша сьогоднішня знахідка така вже є. От бачимо, такий білий гриб росте. Тут в серці коло муряшника виріс собі. Ну що ж, будемо дивитися, який гриб. Зрілий мучаняник. Ну, файний, хороший гриб. Отож, цього беремо, йдемо шукати далі. От, знайшли таку сироїжку. Хороша. Має бути, подивимося, це не червива. В принципі, почистимо дома, перевіримо ще більш детально. Корінь може і червивий, корінь червивий, корінь не беремо, а шапочку заберемо. Ще знайшли дві голубінки, сироїжки. От такі. Ну, все чистенький корінь видно. Ну, той корінь червивий ніби. Шапурка чиста. Ну що ж, забираємо. Чергова наша сьогоднішня знахідка. От такі сироїжки. О, бачите, як вони ростуть. Ой, там ще одна. То одна, дві, три, чотири сироїжки. Ну що ж, будемо їх вимикати, дивитися, це чисті. Корінь червивий. Відломимо, подивимося, як шапочка. Ну що, шапочка буде чиста, вижу, насіяк, той так само, мабуть, ні, той шапочка червива. Ну, так шапочка вже почне червивитися, вже залишимо, вся молоденька має бути чиста, вся чиста, і та б мала бути чиста. Зазвичай шапочка завжди на сироїжках молодих чиста, якщо навіть корінь червивий. Корінь в такому разі треба виламувати аж під саму шапочку і туди ще дома передивимося, чи точно чисті. Йдемо далі шукати, Джері. Красива сьогодні природа в таку погоду.
І от тут такі ростуть гриби. Бачите? О, красні. І ще один. Най вам укажу. Мучаняники виросли. А той кащевий у смиріжці один спрятався, май молодий, третій. Ну, хоч не би дивитися, вимикати. Щось теж вже жовчіє. Всього береме нараз. Ну а цих даже не знаю. Подивимося, які вони. Це чисті хоча б. Видно вже червиві. То вже червиві. Лишимо. Сись теж червивий. Найся лишають на розмноження. А ми дивимося далі. Може шидися, ми молоді, ліпші. Ні. Поки що тут більш не видиме. Ну, будемо глядати далі. І туйка ще під смирічку ось ми знайшли отакого гриба білого. Це файний, молодий ще гриб. Видите, як він росте. Польовий білий гриб. Ну, це файний гриб. Чудовий. Видко, що здоровий. Тую тінь не під смирічку. Не з червивів. Ну що ж, прекрасно. Йдемо далі глядати. Ще ми знайшли отакого гриба. Підберезовик. Ну, це підберезовик молоденький, мав би бути здоровий. А де там здоровий червивий? Корінь здоровий, видите, а шапочка червива. Жара своє робить. Нічого, йдемо далі шукати. Я так розумію, грибів білих польових стає менше. Мабуть, треба перебиратися вже туди далі, в ліс, дивитися лісові білі гриби. Ну що ж, додивимося ще той. І якщо що скільки буде, підемо ще в ліс. Що за гриб, не знаю. Груз якийсь, що то чорнюшка. Він чорний зверху, майже чорний. Не знаю такого гриба. Котрих грибів не пізнаємо, ліпше їх не брати. Муримух. Теж не знаю, чи він пантерний, чи він королівський, який він є. Ну, теж не раджу брати. Хіба комусь лише якихось, хто добрися у них розуміє, в лікувальних якихось цілях. Ну, просто показую, що такі гриби у нас вже є, ростуть. От, друзі, коли такого моремуха є ще от таке щось знайшов. Що це в нас є, молоденький моремуха? Получається так. Так, молоденькі муремуха. Ну, я їх теж не беру. Може вони їстівні. Маремуха, чи як їх називає, да хто. Ну, просто покажу, що от такі є теж гриби. Так вони ростуть.
От зайшлись ми в такий лісок. І туйка. Видимим росте молодий білий гриб. Ну вже щось і погризло. Половина кореня згризло щось. Ну ніч. Дивимося, ще може десь є поруч який білий. Таке озеро є. Ну і хоч сироїжка нас радують. Отакі. Корінь червивий. Шапочку береме. Йдемо далі. Джері знайшов гриба. Ще й муряшка на ньому. Ну що, йдемо далі? Туди вверх йдемо, Джері? Добре. Друзі, ще одна наша сьогоднішня знахідка. Отакий білий гриб у яфінниковитий росте. Видите, який красий. Так він собі росте. Молодий, файний, здоровий гриб. Супер, забираємо його. Ну, ще є й молоді гриби, значить, ще не перейдуть повністю. Десь по якомусь одному аж би грибові, то все одно не будуть. А ще би пішов дощик, і вони вп'ять мають появитися. Ну, шукаємо далі. Круг летить. Два. Ну що ж, переходимо на другу ділянку, друзі. На ці небагато грибів було. Будемо дивитися, що там є. Першими нам тут зустрічаються лисички. Ну що ж, вони ще досить маленькі. Більшість з них можемо забрати. Є молоденькі трепетівчики. От такі.
Що ж, файні. Друзі, як класно вчини. На дворі зараз десь там на сонцю жара, а в тіні то комфортно, якраз файно ходити. От, такі лисички ще видими. О, це вже файні лисиці такі, не в року великі. Чудові лисиці. Ну, звісно, такі файні лисиці. От, порівняти з тими, що ми збирали, так? То є велика різниця. От, іще такі вижу. Сих позбираємо теж. От. Прекрасно. Класні лисички. Дійсно великі. От іще є. Тепер увидів. Айбо пташки співають файно. Тож ідемо далі. Отак, на пньові ростуч. І ці дрібонькі такі, грибочка, чесночника, чи як вони правильно називаються. Якщо не так, то можете поправити. От такі вони є. Їх ти повно на цьому пньові. Ще побачив таку полянку лисичок. Ну хоч лисички сьогодні нас радують. І то добре. А грибів чогось білих небагато вже. Ну ще є попереду. Куди нам іти, то будемо надіятися, що ще знайдемо щось. Ну і ще нам зустрічається отакий красень у траві. Отакий гриб росте. Ну все файний. Прекрасний гриб. Це чудовий гриб. Супер. Ми дивимося далі. Чи немає десь іще його братика? Поки не бачимо. Шукаємо. Сироїжок, валуй, багато є. От такі вони ростуть. Умовно ісцівні гриби. Ну, я їх не беру. Бачите, їх багато є. І молоденьких, і більших. От такий є підберезовик. Це молоденький файний, цього заберемо. От там у нас є, ось яких грибів білих повно я находжу.
Ну, от, що роблю весну, якщо гриби вже переходять, то вони вже просто розпадаються. Їх по лісу вже є багато в такому стані. Ну, що зробиш? Будемо збирати здорові гриби. От, по лісу зараз лисичок таких повно. Дуже багато лисичок. Щось ми збираємо. Ще один такий трепетієвець знайшлись ми. От такий він собі виріс. Файний, не погризений. Бакубий ще чистий був. Подивимося. Ні, червивий. А як? Дивимося далі. Є ще й білий гриб. Ну що, вдамося надіяти, що може хоч цей чистий. То дуже багато червивих нині грибів знайшов, дуже багато. Всіх навіть вам не показував, далеко не всіх. Ну це ще найби був. Щось із нього виберемо пак. На нагоду мі. І дивимося далі. Щось від ще з дулі червоніється. Спустимося до них, подивимося. Трепетівці один уже розпадається гнилий, а другий ще файний, молоденький. От такий. Носить файний. Тись має бути файний. Ідемо далі дивитися. Там лисичок повно. Боже. Ще й вон де щось якийсь є. Ну, сись напевно теж в такому стані вже. Червивий. Цього не береме. Такий мухомор. Мухомора я теж не збираю. Це що? Червивий, а це сись чистий. Ну, сись чистий. Ну що, друзі, так збираємо. Ще надіюся, щось знайдемо. Я щось знайшов, поки не розумію. Може і білий гриб такий. Чи що то є? Зараз подивимося. Да, то є білий гриб. Виявляється, от такий. Ну, видно, під шапочку візерунок, білий гриб. Хоч і молоденький такий ще, і невеликий. Ну, така чудернецька в нього форма ноги. Ну, нічого. Лисичка ще бачу. Йдемо далі. Такі мухоморчики є. Ну, це не червоний, хоч вони вже майже червоні.
Ну, а от зустрів уже і такого мухомора. Це вже, здається, червоний мухомор, так? Схоже, такий червоний, значить червоний. Значить, вже є й такий. Ну що ж, шукаємо далі білі гриби. Мухомори мене не цікавлять. Мене сьогодні цікавлять лише білі гриби, сироїшки, лисички, підберезовики, підосиновики. Ще одна знахідка. Хороший такий білий гриб. І навіть не один, а тут, бачу, навіть і другий є. Бачите, як вони ростуть собі. Тут один і тут другий. Файні, молоденькі білі гриби. Ну, все файні грибочки. Всяких би побільше. Нічого, дивимося ще. Ну що ж, друзі, на цьому наша сьогоднішня прогулянка завершується. Сьогодні ми зібрали трошки менше, як попередніх разів, грибів. От такий у нас сьогодні врожай. Ну, кілограми 2-3 грибів є разом з лисичками. Ну, теж доволі непогано, погодьтеся. Зважаючи на те, що зараз 9 липня. На цьому дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, не забудьте поставити лайк. Всім мирного неба, міцного здоров'я. До зустрічі, друзі!